На календарі субота, 21 липня. Інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Зустрічі з головою суду, обговорення важливих питань. Лікування на Закарпатті, чи забезпечені медичні заклади препаратами. Ситуація з водою, закінчуються запаси для очистки. Без харчоблоку, проблема школи. Захистити тварин. В Ужгороді відбулася мирна акція. В Україні з 1 січня 2019 року маршрутки, переобладнані з вантажних транспортних засобів у пасажирські, не використовуватимуться для перевезення пасажирів. З наступного року посилять контроль на ринку автобусних пасажирських перевезень. Про це заявив глава Міністерства інфраструктури України Володимир Омелян. Зазначено, що Омелян провів розширену нараду з представниками автомобільної галузі та керівниками компаній, які здійснюють пасажирське перевезення по всій Україні. Цитую: «Велика частина міських, приміських, міжміських та внутрішньообласних автобусних перевезень в Україні здійснюються в умовах, які важко назвати комфортними і безпечними для пасажира. Середній вік маршруток більше як 10 років. Автобусів середньої та великої пасажиромісткості більше як 20 років і більше. Частина автобусів, які називаються маршрутками, переобладнані з вантажних транспортних засобів. Часто такі автомобілі не відповідають ні вимогам безпеки, ні вимогам комфорту», – повідомив Омелян. «Такі автобуси будуть евакуйовуватися на штрафні майданчики і потім іти на металобрухт. Нагадаю, що вчора, 20 липня, сталися дві аварії з великою кількістю постраждалих. У Житомирській області загинуло 10 осіб. І ще 10 осіб були травмовані. В Миколаївській 5 загинуло і ще 12 постраждало. В обох випадках аварії сталися через зіткнення пасажирських автобусів та вантажівок». Віктор Олефір звільнений з посади голови Перечинської РДА. Відповідне розпорядження підписав президент України Петро Порошенко. Нагадаю, 13 липня голова Перечинської РДА Віктор Олефір за кермом позашляховика «Джіп Гранд Чирокі» збив двох жінок. Одна загинула на місці, друга померла у лікарні. За висновком Закарпатського обласного наркологічного диспансеру, Олефір був п'яний. 16 липня суд обрав йому міру запобіжного заходу – тримання під вартою до 11 вересня. Олефір загрожує до 10 років за ґратами. У 2017 році Україна експортувала зброю в 6 країн. Основним імпортером української стрілецької зброї та легкого озброєння виступили Сполучені Штати Америки. Україна в 2017 році забезпечила постачання звичайних видів озброєнь за експортними контрактами в 6 країн. Свідчать дані оприлюдненого звіту Держслужби експортного контролю про міжнародні передачі окремих видів озброєнь України за підсумками 2017 року. Наша країна поставила на експорт 16 танків до Таїланду, понад 17 тисяч одиниць стрілецької зброї, а також більше як 800 одиниць легкого озброєння Сполучені Штати Америки, Узбекистан, Йорданію, Монголію та Туреччину. На лінію 102 сьогодні, 21 липня, надійшов виклик про замінування ресторану, у якому відбувалася конференція однієї з партій. Правоохоронцям довелося евакуйовувати присутніх. На місці події працювали спеціалісти, зокрема патрульні, кінологи, були пожежники і швидка медична допомога. Наразі слідча оперативна група працює, виїхала на місце. Адміністратора ресторану попросили, щоб усі відвідувачі покинули ресторан, оскільки повинна прибути слідча оперативна група, також група обхотехнічна, з'ясувати всі обставини. Замінування не підтвердилося, поліція розшукує наразі зловмисників. У Мукачеві з головою міськрайонного суду обговорили стан та хід судової реформи, зокрема кваліфікаційне оцінювання суддів, впровадження електронного суду, а також чи поверне реформа довіру громадськості до роботи суддів. Більше про це у сюжеті моєї колеги Олександри Балох. В Мукачеві відбувся прес-сніданок у рамках проекту «Підвищення обізнаності громадськості щодо стану та ходу судової реформи на місцевому та національному рівнях». Із головою Мукачевського міськрайонного суду обговорили впровадження судової реформи. На сьогоднішній день це така наймасштабніша судова реформа, оскільки вона пов'язана не тільки з змінами, певними змінами у законодавстві, у роботі суду, а і змінами у суддівському корпусі. І чи не найбільш обговорюваним стало питання кваліфікаційного оцінювання суддів? Іван Кутубей розповів про етапи так званої переатестації. Перше – це іспит на перевірку знань професійних якостей, це які включає в себе тестування і виконання практичного завдання. Наступним етапом буде тестування і проведення співбесіди з психологом. І після чого, за результатами перевірки суддівського досьє, Вища кваліфікаційна комісія проводить співбесіду з кожним суддею.
За словами голови Мукачівського міськрайонного суду, зазвичай найбільше складнощі виникає під час виконання практичного завдання, а також під час співбесіди із Вищою кваліфікаційною комісією. Найбільше складнощі виникає під час проходження співбесіди з членами Вищої кваліфікаційної комісії, оскільки на цьому етапі під час співбесіди вже сформовано повністю суддівське досьє, в яке лягає інформація не тільки про результати роботи за останні 5 років судді, його скарги, які на нього були, його статистика, кількість змінених скасованих рішень. На цей момент сформували 3 великі групи, куди входять судді з усієї країни, яких оцінюватимуть. Серед суддів Мукачівського міськрайонного суду вже 3 відбули кваліфікаційне оцінювання. Один із них не пройшов переатестацію, один поки у процесі і, власне, останній успішно склав усі іспити та набрав потрібну кількість балів. Інші судді з числа Мукачівського міськрайонного суду – це 2 включені в 2 групу, які прийшли іспит, і один із яких пройшов тестування та співбесіду з психологом на підтвердження морально-психологічних якостей. На даний час вони очікують на призначення співбесіди членами Вищої ради правосуддя. Окрім кваліфікаційного оцінювання, розповів Іван Кутубай і про запровадження електронного суду. Робота електронного суду запроваджується вже досить тривалий час. Це включає в себе і отримання повісток шляхом смс-повідомлень. Вже давно така практика існує. Щоб прискорити розгляд справ, будь-яких, не тільки кримінальних, щоб належним чином повідомляти особу, оскільки є деякі проблеми з поштовим зв'язком. Тож у рамках цього проекту, що виконує всеукраїнська громадська організація Комітет виборців України, а також за програмою Агентства США із міжнародного розвитку «Нове правосуддя», окрім того, як із головою Мукачівського міськрайонного суду, хід реформи обговорили уже із 2 суддями Закарпатського адміністративного суду, а також найближчим часом очікується розмова із суддею-спікером Перечинського суду. У Тячеві донька мало не зарізала свого батька, а мати взяла провину на себе. 69-річного тячівця доставили у лікарню з ножовим пораненням, яке, зі слів чоловіка, йому завдала дружина. Але згодом з'ясувалося, що це не так. Правоохоронці встановили, що його порізала ножем 37-річна донька. Сталося все близько 22-ї години у будинку під час сварки чоловіка з дружиною та донькою на ґрунті зловживання алкогольними напоями. У поліції розпочали за цим фактом кримінальне провадження. Знаряддя скоєння злочину ніж вилучили. Наразі вирішується питання про обрання фігуранці справи міри запобіжного заходу. Затриманого в ході спецоперації у Мукачеві наркоділка взяли під варту із визначенням застави у 15,5 мільйонів гривень. Він підозрюється у виготовленні та неодноразовому збуті опію екстракційного. Обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Як альтернативу визначено заставу в розмірі 15,5 мільйонів. Відповідне рішення ухвалив Галицький районний суд міста Львова. Продовж 6 місяців 2018 року прокурорами Закарпатської області з судами краю притягнено до відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, 59 осіб. В тому числі високопосадовців, посадових та службових осіб інших органів державної влади та суддів у судах першої та апеляційної інстанції. В основному до адміністративної відповідальності за вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією, особи притягувалися за порушення вимог фінансового контролю, порушення обмежень щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності та порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів. Окрім цього, на цьому напрямку прокуратурою області внесено 122 документи прокурорського реагування, за результатами розгляду яких винних буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Киянка, прямуючи до Хорватії з 8-річною дитиною, за 100 євро спробувала змінити рішення прикордонників, які відмовили її доньці у виїзді за межі України. Під час здійснення паспортного контролю наряд встановив, що неповнолітня дівчина не має належно оформленої заяви батька про згоду на виїзд за кордон. З метою з'ясування обставин та прийняття правового рішення щодо можливих ознак злочину, передбаченого частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України, а це пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Прикордонники про цей факт повідомили правоохоронців. Чи забезпечені пацієнти Ужгородської лікарні медикаментами, належним ставленням лікарів та необхідними умовами, вирішив побачити міський голова Богдан Андрієв. З перевіркою прийшов до лікарні, відвідав та поспілкувався із пацієнтами. Були там і мої колеги, тож Мар'яна Мартин продовжить.
Добрий день, хірургія. Ви вже після операції? Я вже після операції, настрілюся, слава Богу. Як у вас перебування в міській лікарні? Ой, дуже прекрасне, дуже перебування прекрасне. Лікарство дають, тісти дають, палати прекрасні. Ну, ліпше би не попадати, якщо ліпше, чесно, так. Да. Спочатку делегація на чолі з міським головою Ужгорода навідалась у відділення хірургії. Після операційні пацієнти не скаржаться. Та й відділення відремонтоване. В травматології зайшли до першої ліпшої палати. Простора розрахована на трьох. Наразі тут лікується і пані Марія. Покажіть, так, як реальний стан справ. Є хворий, є. Так? Так. Тут тяжка травма, тут уламковий перелом гомілки. Судячи зі стану палат, коридорів, ремонт тут проводили не так давно, чого не скажеш про відділення кардіології. Кардіологічне відділення не ремонтувалося років 35. Воно в дуже поганому стані і потребує дуже великого капітального ремонту. Підвалюється плитка, кришиться штукатурка. В жахливому стані палати, і що найважливіше, у відділенні нема навіть душових кімнат. У жахливому стані убиральні. Пацієнти кажуть, ліки є, лікарі фахові, однак перебувати на стаціонарі бажання жодного. Ліками нас забезпечують. На зараз дуже хороше забезпечення, бо це реально. Ну, що говорити, ну, хотіло би це дійсно трошки, щоб умови були кращі. Ну, це перше, навірно, щоб санітарну кімнату лежать і жінки, та й чоловікам усім треба, звісно, щоб ці санітарні кімнати були краще зроблені. Зі слів головного лікаря, вже виготовили кошторисну документацію для робіт, будуть подавати на розгляд депутатів Ужгородської міської ради. Розраховують, що ті підтримають. І врешті вдасться привести відділення до ладу. Так, 2 роки тому відремонтували і терапевтичне відділення. Навіть не хочеться згадувати, що було тут раніше. І хворі, які у нас лікуються уже багато років, вони порівнюють, що було і що зараз є. Ну, власне, одна з причин візиту – дізнатись про забезпечення медикаментами. Пацієнти кажуть, в цілому ліки є. Головний лікар, в свою чергу, розповідає, до повного забезпечення не вистачає понад 3 мільйонів. В цьому році нам дали 13 мільйонів на лікарство. Звичайно, з тих 13 мільйонів 6 йде на медикаментозне забезпечення. Нам треба ще додати 3 мільйони. Ми просили Богдана Остаховича і просили міських депутатів, що на слідуючій сесії додають нам ці 3 мільйони. І ми маємо змогу закупити не лише ті препарати, які є у 180 статті, а які є і яких немає. У свою чергу міський голова запевняє, кошти будуть направлені до лікарні вже восени. Позитивні відгуки пацієнтів. Значить, у нас ще є декілька відділень в цій лікарні, які не проведені капітальні ремонти. Побачимо в кінці року, якщо у нас буде достатньо коштів, ми зробимо в кардіологічному відділенні капітальний ремонт. Через відсутність порядку використання медичної субвенції понад 200 мільйонів гривень для Закарпаття лежать на рахунках. Відбулося засідання 2 профільних депутатських комісій. Перша – з питань бюджету та з питань агропромислового комплексу, розвитку села, адміністративно-територіального устрою. Комісії приділили головну увагу обговоренню проєктів рішень і матеріалів, які пропонуються на розгляд 12-ї сесії обласної ради Закарпаття. Коли йшла мова про свіжу субвенцію з держбюджету у місцеві у сумі понад 60 мільйонів гривень на реалізацію заходів, спрямованих на розвиток системи охорони здоров'я, здоров'я у сільській місцевості, то зав'язалася дискусія. Через відсутність порядку використання цієї субвенції уже більше 200 мільйонів гривень, спрямованих у нашу область, на ці цілі мертво лежать на рахунках. А у кінці року вони будуть просто повернені назад до бюджету. Угорщина забезпечить Закарпаття хлором для очищення питної води. На Закарпатті для знезараження питної води рідкий хлор використовується на 18 підприємствах водоканалу. Запасу хлору для безперебійної роботи насосно-фільтрувальних станцій області залишилося на кілька тижнів. Після цього підприємства змушені будуть припинити свою роботу і, відповідно, зупинити централізоване постачання води населенню. Деталі розкажуть мої колеги в наступному сюжеті. Залишитись без води ризикує Закарпаття вже з серпня у зв'язку з закриттям акціонерного товариства «Дніпроазот», єдиного підприємства, що займається виготовленням рідкого хлору. Водоканали можуть залишитись без очищення води, запасів вистачить тільки до початку серпня. Ми можемо і протягнути десь до 5-6 августа. Но може бути більше, якщо тільки не буде дождей вверху. Березнянщина, Перетінщина. Однак нові методи очищення, які розглядають, дуже дороговартісні, адже потрібно повністю оновити обладнання. Само обладнання, ви зрозуміли, якщо навіть без резерву, ми просчитували ще в 2014 році, без резерву обладнання,
то виходило 550 тисяч євро. Це без монтажних, без проєктних робіт і ще 800 тисяч гривень. Це без резерву. Окрім нових методів обеззараження води, вивчають і можливі фірми із-за кордону, де можна купувати хлор. В обласній адміністрації переконують, вирішенням ситуації вже займаються. Це може призвести до спалаху інфекційних хвороб і епідемії. У нас на сьогодні 18 таких господарств комунальних. Звернувся по допомогу до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, тому що Угорщина є одним із виробників хлору так само. І вони відгукнулися вже наступного тижня. Очікуємо прибуття партії рідкого хлору, який буде розподілено. Наразі шукають способи доставки хлору. Тим часом віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України повідомив, виробництво рідкого хлору відновлено. Паралельно йдуть його поставки з Румунії, тож варто сподіватися, що уникнути відсутності води в області та й в Україні в цілому вдасться. НАК «Нафтогаз України» з 1 серпня 2018 року збільшить ціну на газ, що відпускається промисловим споживачам на умовах предоплати – майже на 2%. Згідно з повідомленням компанії, зазначена ціна актуальна для споживачів, які закуповують газ по передоплаті в обсязі понад 50 тисяч кубічних метрів в місяць за умови відсутності боргів перед компанією. Як повідомлялося, в Україні з 1 жовтня ще 2015 року скасовано державне регулювання цін на газ для всіх категорій споживачів, крім населення і ТКЕ для потреб населення. З цього часу НАК «Нафтогаз України» поставляє газ промисловим споживачам, бюджетним організаціям та іншим суб'єктам господарювання на ринкових умовах. Під час нас служби прикордонний наряд відділу ГУТа помітив ознаки перебування людей біля державного рубежу. Службовці одразу розпочали пошукові дії та повідомили про виявлене прикордонну поліцію Словацької Республіки. Спільному наряду вдалося затримати четвірку азіатів, які рухалися в бік Словаччини. Ще восьмеро нелегалів словацький наряд зупинив через 10 хвилин на відстані декількох десятків метрів від кордону. Затримані, які називалися громадянами В'єтнаму, не мали при собі жодних документів. Після завершення відповідних процесуальних заходів їх у порядку реадмісії буде передано українській стороні, а після встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення буде притягнуто до відповідальності. Військовослужбовці прикордонної застави Мукачево разом із співробітниками Національної поліції виявили трьох порушників українського законодавства із Шрі-Ланки. Трапилося це під час перевірки автомобіля на стаціонарному посту в населеному пункті Нижні Ворота. Громадянин України на своєму легковому транспортному засобі перевозив трьох іноземців, які при собі мали документи про примусове видворення з України. Трьох осіб, які перебувають на території України із порушенням законодавства та їхнього перевізника, передали співробітникам Національної поліції для прийняття правового рішення. Навчальний заклад без харчоблоку. Мова про хуську школу з угорською мовою навчання. Безвихідь полягала в тому, що приміщення під харчоблок на шкільній території хоч і було, однак у ньому тривалий час знаходилася інша структура. Торік її повернули школі і заговорили про ймовірність реконструкції під харчоблок. Деталі розкаже моя колега Вікторія Василинець. Харчування школярів початкової ланки у Хуській ЗОШ перших-других ступенів з угорською мовою навчання було проблемою номер один протягом тривалого часу. Торік її вдалося рушити з місця, коли міська влада повернула школі приміщення, яке роками орендувала інша структура районного відділу освіти. Тоді заговорили про реконструкцію будівлі під харчоблок. У школі першого-другого ступеня з угорською мовою навчання у нас не було харчоблоку дотепер. Дуже маю надію, що з 1 вересня він запрацює, але діти не лишалися без харчування. Довгий час вони харчувалися у 6-й школі, а потім було домовлено, вони перейшли у 5-ту школу і був організований підвіз учнів, щоб вони не ходили, це досить далеко. Власне, хоч харчування школярів і було в інших шкільних їдальнях, однак такі незручності для дітей обурювали їх батьків. Батьки вже давно на цьому питанні настоювали, вони неодноразово ходили до мера міста із просьбою зробити в угорській школі харчоблок. І завдяки міській раді і угорцям цю справу буде рішено для угорської школи. Наразі з міського бюджету витратили на реконструкцію будівлі під харчоблок близько мільйона гривень. Проектом, окрім кухні, передбачені їдальня та низка додаткових складських приміщень. Стартувала робота 2 місяці тому. Як так, уже будівельно-монтажні роботи всі зроблені, лише задержка за оборудованням, за плитами і прочими вентиляцією.
а остальне все вже готово. Тож робота у новому харчоблоці ще триває. Практично все зроблено. То, що стосувалося планів міськради. Кошти міськради на реконструкцію використані і заплановані роботи виконані. Ще лишилася частина – це забезпечення начинкою самого харчоблоку. Але по попередніх угодах цим мала займатися угорська сторона. Такі були домовленості. Як це буде реалізовано, я поки не знаю. Знаю, що йдуть зараз перемовини. За словами головного освітянина міста, ще тут проведуть і зовнішні роботи. Оновлять фасад і облаштують подвір'я. Рідні молодого хлопця, який опинився під завалами у Чехії, розповідають, що закарпатець у важкому стані і переніс вже дві дуже дорогі операції. Зроблені операції настільки дорогі, що ця сума для родини чоловіка непід'ємна. Через це вони звернулися про допомогу до всіх небайдужих. За словами родичів, вже зробили операцію на ногу і хребет. Другу операцію відкладають, бо коливається тиск. Прогнози лікарів, кажуть у родині, дуже невтішні. Зі слів лікарів, за дві вже зроблені операції треба буде сплатити 120 тисяч євро. Навіть ця сума для родини захмарна. Тому вони просять про допомогу небайдужих. Реквізити ви зараз бачите на своїх телеекранах. Також їх можна знайти на нашому сайті mstudio.net.ua. По всій Україні пройшла акція проти жорстокого поводження із тваринами. Люди вийшли на вулиці після нещодавної ситуації у Миколаєві, де працівники комунальних служб жорстоко вбили близько 100 безпритульних собак. Ужгород також долучився до всеукраїнської акції. Далі – мої колеги. Резонансна подія у Миколаєві, де працівники комунального підприємства Центру захисту тварин за різними підрахунками приспали. Від 70 до більше ніж 100 собак наробила чимало галасу в Україні. Захисники тварин закликали однодумців по всій Україні виходити на акції протесту проти жорстокого поводження з тваринами. Ужгород також долучився до акції. Ми спілкуємося, співпрацьовуємо з багатьма волонтерами з інших місць. Тобто ми були повідомлені, коли у Миколаєві це жахіття сталося одразу. В останній час дуже масово отруєння тварин і є такі садистські досить наклонності. Події у Миколаєві кривдникам тварин так просто не можуть зійти з рук. Також це стане добрим прикладом на майбутнє для всіх, хто має намір повторити щось подібне. Радикальна партія долучилася разом з лідером Олегом Ляшком до протестів у всіх областях України, в тому числі Закарпатська обласна команда також долучилася до акцій, які проходять зараз в місті Ужгород. Ми вимагаємо шанобливого ставлення і належних умов утримання цих тварин. Ужгород сьогодні не може похвалитись ідеальним станом справ з безпритульними тваринами. Наразі в місті діє тільки одна громадська організація захисту тварин «Барбос», яка піклується безпритульними тваринами, однак охопити їх всіх не в змозі. Багатьом з них доводиться шукати тимчасових господарів, небайдужих людей, які готові взяти до себе на деякий час тварину. Однак загалом це не вирішує ситуацію. Люди, мені здається, останнім часом таке якби більше узнали про ці організації, і це стало вже якимось просто підкидують, вже знаючи, що ми їх не лишимо в біді. Вони в день по декілька раз в пакетах, в коробках виставляються десь в таких містах, щоб їх могли побачити. І ми созванюємося, і там знайдені діти. В майбутньому благодійний фонд має намір створити перший приватний притулок для безпритульних тварин. Однак наразі гостро стоїть питання його фінансування, оскільки організація працює на волонтерських засадах, а тому самостійно зібрати необхідну суму не в змозі. Тому закликає всіх небайдужих – владу, меценатів – разом шукати вихід із ситуації. Таким повідомленням я завершую новини суботи, а вже завтра о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росл розкаже вам про наступне. Спецоперація, наркотики на 15 мільйонів, звільнений та під вартою, міра покарання, висловили невдоволення, критичний стан доріг Мукачівщини, без мрії, оздоровлення в комунальному таборі у минулому, реконструкція закладів, дитсадки та школи, благодійний проект, право на красу незабаром стартує, велосипеди, захоплення та стиль життя, що легко керувати двоколісним. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Хорошого продовження вихідних бажаю. У студії для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі. На все добре.